З нами на зв'язку голова військової адміністрації міської Лисичанської Валерій Шибіко. Вітаю вас, пане Валерію. Добрий вечір. Я так розумію, що про фронтову ситуацію ви не готові коментувати, але про гуманітарну, так, чи триває звідти евакуація, чи можливий виїзд, бо там дорога звідти з цієї точки Луганської області, вона з обох боків, там досить близько вже стоять російські позиції, чи вони не прострілюють дорогу, по якій йде евакуація? Евакуація йде, вона йде тихіше, ніж звично, але вона йде. Якщо є люди, які хочуть евакуватися з Лисичанська, ми їх евакуюємо однозначно. Наскільки багато залишається цивільних в місті? Тобто, який відсоток вже виїхав і який відсоток залишається ще? Відсоток? Я вважаю, що відсотків 7 залишається. 7-8. Десь 10, 12, 13 тисяч. Отак десь. Це люди, які хочуть виїжджати, більшість з них, чи це ті, які принципово залишаються? Тобто, наскільки активно люди готові до організації евакуації, коли до них приходять волонтери, приходять міські служби? Люди не готові, вони не знають, що їх жде на нашій території, тому що все, що вони нажили у цьому житті, буде залишатися там. І вони ризикують тим, що залишаються. Вони бояться їхати, тому що дорога, як ви кажете, вона не прострілюється, але є артнальоти, і тому ризик існує. І люди бояться їхати. Ось така ситуація. Якої допомоги ви, можливо, потребуєте, знову ж, від центру, від української влади, від громадян, щоб або переконати, або дати можливості людям? Ну, тому що багато хто вже приїхав і влаштувалися на Західній Україні, так? Що потрібно, щоб переконати і допомогти в цій евакуації? Мабуть, потрібно не з евакуації допомогти, а допомогти з тим, що буде далі. Людям треба десь якийсь час існувати, десь треба жити. Найкращий варіант – знайти роботу. От цим треба допомогти, тому що люди можуть і повертатися. А це буде саме страшніше, і тоді це буде поразка влади, я вважаю. Ще хочу запитати про гуманітарну ситуацію для тих, хто залишився в місті. Що працює? От комунальні служби, я маю на увазі комунальні послуги, так, електрика, газ, вода. Яка ситуація з постачанням? Немає електрики, газу, води вже 3 місяці. Це дуже тяжко уявити собі, але це так. Немає зв'язку, зовсім немає зв'язку. Комунальні служби працювали ще неділю назад, працювали майже усі служби, звичайно, значно менше, ніж у мирний час. Працювали поліція, ДСНС, скора. Скора і зараз працює, оказує цивільним допомогу. Ось так. Рятувальники, чи є в них можливість виконувати свої обов'язки нині? Можливості немає, але вони виконують. Вони це роблять під обстрілами, і коли це є можливість, вони це роблять. Медична служба, чи працюють бодай якісь лікарні, лікарі, чи зараз це зупинено? Працює скора допомога, швидка допомога, і трохи працює ще один заклад, не будемо його називати, щоб наражати на безпеку. Так, 100%. Яка ситуація з сьогоднішніми просуваннями, можливо, російських військ, чи вони взагалі просуваються по тому напрямку, чи можна говорити, яка ситуація там, все ж таки, на фронті, якби ви її могли загалом описати? Ситуація складна, але вона контрольована. Мені невідомо про просування військ противника. Там, де вони хотіли просунутися, наскільки я знаю, наші війська виконали своє завдання, і зараз ситуація тяжка, але стабільна. І ще я хотіла би запитати про руйнування міста. Наскільки великі
руйнування, який відсоток залишився цілим? Ну, це, опять же, тяжко уявити собі, але немає ні одного будинку в місті висотного, в який не попав би снаряд, чи град, чи авіабомба. Місто горить, місто побите осколками. Ну, ось така ситуація. Стовпи, електроліхтарі, все це валяється на землі, на дорозі. Ну, це апокаліпсис. Чи можна сказати, скільки серед тих людей, які залишились, не евакуювались? Чи є серед них діти і наскільки їх багато? Я в процентному відношенні також, як у будь-якому місті, їх там якийсь процент. Це рішення батьків. Діти, вони не вирішують такі питання. Це батьки вирішили не їхати чомусь. А діти, да, звичайно, вони є. І ми працюємо з батьками, ми їх умовляємо. Але люди бояться. Через те, що зв'язку немає в місті, ви кажете, у людей немає можливості отримувати новини з наших медіа, заклики і так далі? Тобто з ними взагалі немає такої централізованої комунікації, тільки через вас, ваші служби або місцевих волонтерів, хто приходить до них безпосередньо додому? Централізовано ніякої інформації надати ми не можемо. Тобто відсутній зв'язок, відсутній інтернет. Тоді ми через вас передаємо, звичайно, побажання їм виїхати, евакуюватися, зберегти своє життя. Тут, нарешті, підконтрольній території України, 100% вони зможуть знайти і прихистки, і житло, і роботу, де б вони хотіли жити. Зокрема, у Львові багато теж, там, де знаходиться наша студія, зараз багато різних програм і можливостей для того, щоб все ж таки вони влаштувалися. Тому через вас передаємо цей заклик приїжджати і перечекати цей період жахливий. Дякую вам, пане Валерію. У мене буде до вас прохання. Так, будь ласка. Ми на базі Лисичанської військової адміністрації будемо робити штаб гум допомоги тим, хто виїхав і живе на території України. Тому тим волонтерам, тим меценатам, які хочуть нам допомогти, ми будемо дуже-дуже вдячні. Зв'язок можна тримати чи через мене, чи через наш штаб. Його телефон є у інтернеті, на нашому телеграм-каналі. Дякую. Дякую, що озвучили це. Ми, власне, закликаємо дійсно тих, хто нас чує, тих, хто вас чує, допомагати зараз, тому що людям потрібна віра, що їх десь чекають тут. Дякую, пане Валерію, за вашу інформацію, за ваші заклики і за вашу роботу. Валерій Шебіко, голова Лисичанської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.